Время 17:29. Сьогодні багато тінейджерів поприходило. Да. О, які роблять неймовірні речі. Open Space називається движення. Дівчата роблять на Oculus греблю. Оце Рома Світлик. Ігор порадується, що Рома так удачно взявся за спорт. Скоро Новий рік. 1-7 вихідні будуть. Рафік висвітлим в групі. Зал не буде робити 1-7. А так будемо ходити всі дні. Да, хватить розминатись. Це Рома. Вага спортсмена 102 кілограма. Що, молодець. Це розмінка, Ром, вже так не на публіку не треба. Не хватить самоутверждатися. Шапуров самоутверждається постійно. За счет мелких цих показує, як треба робити. Змогу ли я до Нового року підкачатися, тренер? Да, ще 5 днів осталось, ще чуть-чуть і все. Результати підведемо уходящого года. Все, вроді всіх визначили, всіх нагородили, побачимо. Головне, що він робить. А що він робить, це вправа називається. Перекатиться. А що, хай робить.